Мені треба дуже важливо дитячу групу, щоб батьки побачили. Світло, світло, нам не хватає світла. Go!
Thank you.
Робимо поворочок, поворочок. Правда, что ты? Через правда, что ты?
Thank you.
треба. Давайте так, якщо у вас... Я не... А давайте я вам розкажу, ви поступите. Ви знаєте, давайте ще раз. Добре? Так, будь ласка. Вони будуть цими... Вас болить. Якщо вас спіймали, ви маєте. Два рази відтиснути. Тихо. Два рази відтиснутися. Да, він піджається, що називається? І потім знову ви піджаєте вірити, так? Тільки, будь ласка, піддаватися не можу, треба втікати. Давайте два рази, добре? Не можна. Штовхатися.